В ефірі новини на Суспільному. Студії Мар'яна Басалига. Вітаю. На ремонт доріг в області служба автомобільних доріг станом на 1 грудня цього року витратила 923 мільйони 700 тисяч гривень. Про це сьогодні повідомив заступник начальника служби автомобільних доріг в області Олександр Голод. Докладніше Тетяна Куліковська. Заступник начальника служби автомобільних доріг в області Олександр Голод говорить, що на наступний рік «Укравтодор» матиме більше фінансування, ніж цього року, але невідомо, як вони розподілять гроші по областях. Які будуть об'єкти затверджені в постанові, як буде йти розподіл між областями, ми сподіваємося на те, що ту програму, яку ми надали, яка передбачає завершення будівництва двох мостів і відновлення всіх оцих верхніх шарів, і завершення робіт на оцих наших основних дорогах Н9, Н10, Р24, то ми сподіваємося, що вона буде більшою, ніж в тому році. Тому що в 18-й в нас фінансування було менше, ніж в 17-му. Виконуючий обов'язки директора дороги Прикарпаття Андрій Сазонов каже, на відновлення усіх автошляхів в області потрібно приблизно 30 мільярдів гривень. Так, щоб ми за декілька років стали і відремонтували всю область, 30 мільярдів, ви розумієте, це сума така достатньо велика і практично нереальна. Продовжується робота зараз по появленню ділянки. У нас продовжується це великі об'єми робіт. У нас продовжується робота зараз по Болехів. Нарешті, слава Богу, нам вдалося під кінець року з боями, зі скаргами, з антимонопольним комітетом добитися, що ми будемо і виконуємо роботи по автомобільній дорозі Гериня-Болехів. Це надпроблемніша, одна з найпроблемніших ділянок в області була, яка спричинала, Велике соціальне напруження було в тій ділянці. Слава Богу, ми вже розпочали роботи, станом на сьогоднішній день. Ми вже виконали около 3 кілометрів доріг запланованих. Верхній шар асфальту замінили на 39,5 кілометрах доріг області. Це Ворохта, Кривопільський перевал, відремонтовані ділянки доріг на дорозі Івано-Франківськ-Городенка, 10 кілометрів Р20 Снятин-Тязів. Також інші продовжені роботи з капітального ремонту дороги Р62 в Верховинському районі Криворівня-Чернівці. Це дорога, яка була майже повністю зруйнована ще повінню 2008 року. Ми відновили роботи на мостах, зруйнованих повінню цього року. Ми ведемо роботи і вже завершили будівельні роботи на мості в місті Косів. Відремонтовані ще два мости на тій самій дорозі Р24 проблемних у селі Ільці на 30-му кілометрі і на 50-му перед Буковецьким перевалом. Нагадаю, жителі сіл Ільці, Дземброня, Зелене, Шибане та Бестрець, що на Верховинщині, перекривали дорогу державного значення Р24 Татарів-Кам'янець-Подільський. Вони вимагали будівництва мосту між селами Ільці та Красник, а також ремонту автошляху Ільці-Бурку, де обвалилась частина дороги. Тетяна Куліковська, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Далі у цьому випуску розповімо про такі події. Чиновники на візках перевіряли Івано-Франківськ на доступність. Дивимося, що з'явилися хоча б один-два банкомати, які десь, де новий ремонт, є бішовна плитка і є можливість відповідно користуватися. 8 франківських водіїв за півмісяця оштрафували за перевезення дітей без автокрісел. Законодавець чітко не передбачає, що це мають бути саме автокрісла. Це мають бути спеціальні засоби, які дозволяють вже зафіксувати дитину. Керівники міських департаментів та управлінь сьогодні опівдні виїхали в інвалідних візках на вулиці Івано-Франківська. За словами міського голови Руслана Марцінківа, у такий спосіб перевіряють місто на доступність. Роблять це у межах акції «Чиновник на візку». Поруч з держслужбовцями їздили і люди з інвалідністю. Більше дивіться у сюжеті Оксани Василик. Зібралися службовці на Вічевому майдані, де їх уже чекали візки. Вибравши собі візок, рушили до 100-метрівки. Випробували пандус одного з банків на 100-метрівці. Також попробували скористатися банкоматом. Дотягнутися до карточки можна, до терміналу, гроші забрати можна, і на кнопочку можна, але воно дай віде влезь. Руслан Марцінків скористався дзвінком, аби викликати одного з працівників банку. Центр Івано-Франківська став доступнішим. Більше проблем у мікрорайонах, каже представник громадської організації «Національна асамблея людей з інвалідністю України» Микола Макар. Дуже проблемні об'єкти – це є аптеки, раз, це є банки, два. Це ті структури, які мають ліцензію,
і без права доступу нас, як людей з інвалідністю та маломобільних груп населення, вони не мають права працювати. Я це заявляю відповідально і чітко, тому що ми будемо зараз шукати такий прецедент, щоб робити інцидент, скажімо так. Також службовці на візках попробували скористатися громадським туалетом. З труднощами стикнулися на пішохідних переходах. Деякі з чиновників вставали з візка, аби перейти дорогу самостійно. Віталій Палков – 25 років на візку. Він легко долає такі перешкоди. Ця акція зроблена для того, щоб ще щось можливо додивитися. Бо тому ж все одно є ще вулички такі, де не приспособлено, де на спуску може бути шкалабаня, де все одно нема ще спуску. Є багато ще місць. Але загалом то і багато вже зроблено. Зараз живу на Молодіжній в асоціації інвалідів. Там вулиця доступна, не доступна? Ні, там взагалі, ну, звісно, є вже проект, що там буде робитися. Ну там вулиця поки що ужасна. Також учасники акції попробували скористатися громадським комунальним транспортом. Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, каже, що повністю доступним в Івано-Франківську є комунальний транспорт. Недоліки чиновники планують виправляти. Недоліків є дуже багато, але, знаєте, тоді не було туалету жодного доступного, крім, напевно, що урбан-спейсу. Зараз є вже громадський туалет. І ще питання, що треба буде там якісь карточки подумати, щоб безплатно могли сходити. Дивимося, щоб з'явилися хоча б один-два банкомати, які десь, де новий ремонт, є бешовна плитка і є можливість, ну, відповідно, користуватися. Ну, але недоліків ще дуже багато. Єдиний плюс великий – це громадський транспорт комунальний, який з'явився. Олег Семків, начальник управління з питань Держархбудконтролю, розповів, чому неможливо зробити місто повністю доступним. Тут треба чітко розрізнити ті об'єкти, які будуються з нуля, і об'єкти, які проходять стадію реконструкції. Тобто під час реконструкції обов'язково, коли це є можливість, влаштовуються якісь заходи і засоби для забезпечення доступу маломобільних груп населення. Але не завжди в старому фонді, особливо в центральній частині міста, є можливість це зробити, бо так конструктивно склалося, будівлі є пам'ятками архітектури. Така ж акція в Івано-Франківську відбувалася 22 квітня 2016 року. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 8 водіїв оштрафували за перевезення дітей без автокрісел за півмісяця в Івано-Франківську. Про це сьогодні розповів заступник начальника обласного управління патрульної поліції Андрій Киричук. Нагадаю, 20 листопада в Україні набув чинності закон, який передбачає штрафи за перевезення дітей в автомобілі без спеціальних засобів кріплення. Докладніше у сюжеті Каріни Борисевич. Івано-Франківець Назар Левицький – батько дворічної дитини. Вже тиждень, як він купив спеціальне автокрісло. Чоловік розповідає, що привіз його із Польщі. Там воно коштувало 1500 гривень. Так як ми дуже часто багато їздимо, давно вже задумувався над покупкою автокрісла, але такий період, що машини часто міняють, скажімо так, нестабільність. І після того, як прийняли закон, ну, вже остаточно задумався, не так, щоб заробити штраф, як, власне, про безпеку своєї дитини. От. І вирішили придбати автокрісло. Пішли, пошукали тут. Після того, як закон прийняли, крісла автоматично розібрали, от, напевно. І наступний завіз, як нам сказали продавці, буде з вищою ціною. Ігор Крижанівський – водій із 28-річним стажем. Чоловік розповідає, що ставиться позитивно до прийнятого закону. Проте має деякі зауваження. На сьогоднішній день ми бачимо, які твориться ДТП і як гинуть наші діти. Крісло повинно бути в автомобілі, але, на жаль, ще немає визначення, яке саме має бути крісло. От якщо буде певне визначення, тоді, я думаю, водії будуть більше до цього серйозно, щоб відноситись і ставити ці крісла. За європейською класифікацією дитячі автокрісла поділяють за вагою дитини на три групи. Також є універсальні, які підходять дітям до 12 років. Їхні ціни залежать від якості. Власниця магазину із дитячими товарами Ірина Костирко розповідає, у них автокрісла коштують від 500 до 12 тисяч гривень. За останні два тижні, каже, попит на цей товар значно зріс. В нашому магазині ціни залежать
залишились такі самі, але з нового року передбачається дещо зростання цін у зв'язку із тим, що самі виробники підняли ціни на автокрісла. Це автокрісло групи 0123, універсальне. Воно підходить для новонароджених і до 12 років. Воно має ізофікси, має бічний захист, має фіксацію голови, можна регулювати висоту підголовника, можна робити три лежачих положення. Можна фіксувати це автокрісло для новонароджених проти руху автомобіля, і пройшло всі краш-тести. Автокрісло групи 2-3, воно не має спинки, не має бічної фіксації і захисту голови, тому, відповідно, я таку річ рекомендую для дітей більш дорослого віку, тобто 10-12 років, які вже максимально досягли зрілості. Заборонено перевозити без автокрісел дітей з ростом нижче 145 см або віком до 12 років. За недотримання правил водія чекає штраф 510 гривень, а за повторне порушення – 850. Заступник начальника обласного управління патрульної поліції Андрій Кирачук каже, такий закон уже був, але досі він не передбачав штрафу за недотримання правил. Законодавець чітко не передбачає, що це мають бути саме автокрісла. Це мають бути спеціальні засоби, які дозволяють уже зафіксувати дитину. Є спеціальний засіб, як бустер. Тобто він може використовуватись уже для більш дорослих дітей, але які не досягли певних критеріїв і яких законодавчо передбачено, мають фіксуватись і правильно перевозити. Каріна Борисевич, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 8 вчителів початкових класів з Івано-Франківська пройшли професійну сертифікацію. Про це повідомив директор департаменту освіти та науки міськвиконкому Ігор Максимчук. Вчителі, які отримали сертифікати, матимуть 20% доплати до заробітної плати та підвищення на одну кваліфікаційну категорію. Докладніше в сюжеті Діани Коржук. Леся Павлюк – вчителька початкових класів у Івано-Франківській загальноосвітній школі номер 7. 2 грудня вона отримала сертифікат про успішне проходження сертифікації педагогічних працівників. Каже, щоб отримати такий документ, спілкувалася з експертами із Закарпатської області, які оцінювали її роботу. Потім створила електронне портфоліо з конспектами уроку та відеоматеріалами. Далі проходила зовнішнє незалежне оцінювання. Не скажу, що ЗНО було легке, таке, що дійсно треба було подумати. Були питання різні. Були досить легкі питання, були такі питання на загальний розвиток, були професійні, на знання методик і на знання різних таких галузей, з якими ми маємо справу в школі. Були питання досить складні, були питання дещо з неоднозначними відповідями. Вчителька каже, що пройти сертифікацію насамперед вирішила, щоб спробувати свої сили. Багато хто говорить, і то дуже багато говорить, про 20% до доплати. Доплата, 20% доплата до заробітної плати. Чесно кажучи, я не заради цієї доплати йшла. Ну, тобто багато хто думає, що саме заради цього. Воно, звичайно, не завадить, але це не було основним таким мотивуючим чинником. Сертифікація вчителів проходила в 3 етапи. На першому роботу вчителя оцінювали експерти. Вони були присутні під час навчального процесу. На 2 етапі вчителі створювали портфоліо з анкетою самооцінювання, планом уроку, фото та відеоматеріалами. Після цього педагоги проходили зовнішнє незалежне оцінювання. У Івано-Франківську всі вчителі, які зареєструвалися на пілотну сертифікацію, отримали сертифікати, розповідає директор департаменту освіти та науки Ігор Максимчук. У нас брали участь 8 вчителів початкових класів міста Івано-Франківська, із них 8 успішно пройшли сертифікацію і отримали відповідні сертифікати. Ну і, звичайно, це засвідчує про їх високий рівень, тому що сертифікація, вона була непростою справою. Всі вчителі, які пройшли сертифікацію, отримують 20% до посадового окладу. Діятимуть сертифікати 3 роки. Діана Коржук, Олег Головашкін, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Інсталяцію «Гіперреальність» відкрили вчора у «Вагабундо» в Івано-Франківську. Автори представили 3 скульптури та 2 картини. Тему продовжить Тетяна Куліковська. Над інсталяцією Антон Кальянов, Віктор Ліщинський та Антон Бурунець працювали з середини літа. Віктор Ліщинський розповідає, що для створення скульптур використав приблизно 500 метрів дроту. В основному це найдешевший зараз, який є матеріал, це просто дріт ПВХ, покритий пластиком, використовується для огорожі. Він достатньо цікавий, тому що
він водночас як і тонка одна лінія, але якщо його зібрати в кучу, він виглядає достатньо масивно і з ним достатньо цікаво працювати. Ну, втілювати можна буквально будь-які свої ідеї. Ми хочемо достукатися до людей і показати те, що сучасне мистецтво не має рамок, і ми не завжди мусимо зважати увагу на підписи картин. Антон Кальянов працював над дизайном інсталяції. Ми покажемо те, як в культурі, в мистецтві, в будь-яких таких суспільних взаємодіях у нас існує фільтр гіперреальності, а гіперреальність – це коли ми не в стані розрізняти реальність від імітації реальності. Якщо ми включимо звичайне світло, то ми побачимо одну картинку, а коли ми включимо ультрафіолетове світло, ми побачимо зовсім іншу. Кураторка «Вагабунда» Наталія Темих розповідає, що схожих проєктів у мистецькій галереї не було. Хлопці у своїх скульптурах зобразили дуже багато таких якихось душевних мучень і так далі. І паралельно в самій продумуванні виставки вони задали дуже багато питань щодо, наприклад, таких філософських питань, що є там сенс, що є реальність. Інсталяція «Гіперреальність» діятиме до 18 грудня. Тетяна Куліковська, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. На сьогодні це всі новини. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин в ефірі дивіться завтра зранку о 7:30. На все добре.